випускники! З перших кроків навчання ви познайомитесь з таким предметом, як латинська мова. Особисто для мене цей предмет став одним із найулюбленіших. Я одразу зрозуміла, що саме латинь буде допомагати мені протягом всіх років навчання, наприклад, у вивченні анатомії та фармакології, та й взагалі у подальшій роботі лікарем. Вивчаючи цю дисципліну, ви зможете пізнати основи медичної і клінічної термінології, навчитися писати рецепти та ще багато чого нового і цікавого. І в якому б місті, в якій би країні ви не були, спілкуватися з іншими спеціалістами в галузі медицини вам допоможуть саме знання латинської мови, адже вона є загальноприйнятою серед усіх медичних працівників світу. І пам'ятайте, per aspera ed astra. Не знаєте, що це означає? Тоді вступайте до ОНМЕДУ і ви дізнаєтесь більше про світ медицини.